Це підсобне приміщення біля актової зали університету, у якому облаштували музей креваток. Власник колекції розповідає про експонати. З хорошого матеріалу креватки, з гарною розмальовкою. Олександр Бондар каже, коли був молодим, колекціонував монети. Креватки просто любив носити, розповідає чоловік. Коли в мене була дача, то я купав город і завжди в кроватці. Сусіди казали, все бачили, щоб купати город кроваті. Я як 18 років надів, то можна сказати, що я їх не знімав, хоч в селі виріс. Коли назбирав близько сотні краваток, каже Олександр Бондар, тоді вирішив, не припинятиме збирати колекцію. Оця стіна з пастельними тонами, це я найперше їх збирав, то думаю, так на майбутнє це буде з них килим. Але коли я почав по магазинах, коли почав замовляти знайомим за кордону привозити, то я не уявляв, що такі різні, різноманітні вони є. Найбільше краваток є на мультфільмі. Шахмати, туристи. Тут також туристичний, футбольні м'ячі в різних варіантах. Я часто тамадою буваю, на 60 років йду і одягаю це, вже всім зрозуміло, що це тамада. Креватки з доларами. Це от десь працівники банку можуть собі надівати їх. У Луцькому національному технічному університеті про захоплення Олександра Бондаря знають і студенти, і колеги. В музеї проводять практичні заняття студентам-дизайнерам. Тут також, тут гітари, знову тромбони. Так я музикант, мені досить сподобався саме такий галстук. Тут мої улюблені інструменти, і це таке я би вдів. Викладачка Оксана Жук розповідає, що Олександр Бондар є старішиною університету, у якому пропрацював понад 50 років. Він поєднує якості інженера і гуманітарія, який захоплюється мистецтвом, історією, пише вірші, пісні. Це та людина, яка постійно шукає, з ким поділитися своїми знаннями, своїм ентузіазмом, своїм хобі. Тому для нього це дуже актуально, для Олександра Микитовича це життя. Олександр Бондар розповів, збирається на заслужений відпочинок. Якщо знайдеться бажаючий, то колекцію може продати. У ній є краватки, які жодного разу ніхто не одягав. Якщо я всіх не продам, то, звичайно, оці з мультиками десь в дитячі садочки віддам, щоб діти дивилися. Можливо, Палац учнівської молоді.